Переглянули карту нашого селища Кушугу. Ви бачите, яке воно гарне, мальовниче. Видно всі вулиці. Видно всі будівлі. Сьогодні учні 5 класу у кабінеті інформатики засвоюють урок не тільки з новими комп'ютерами, а й з інтерактивною дошкою. Змінилася й система викладання. Вона вчить критично мислити, а не зубрити, каже заступниця директора Кушугумської гімназії «Інтелект» Ірина Забій-Ворота. За її словами, також для комфорту учнів на уроках проводять групові заняття. Ми обрали модельні програми, всього їх було 78, це було нелегко. Буквально все ми змінюємо, тому що вчителі самі, обираючи навчальну програму, вони мають змогу вносити також свої корективи до програми. Збільшилась кількість годин на вивчення таких предметів, як українська мова, математика. Це величезний плюс, я вважаю. З'явилися нові предмети, технології. З'явився інтегрований курс мистецтво, ранкові зустрічі, коли класний керівник, який тільки ось опізнає своїх дітей, він буде їх зустрічати і вже напередодні навчального дня, вивчаючи їх емоційний стан, вивчаючи їх готовність до занять, буде їх супроводжувати до класної кімнати. Ми з вами знаходимося в кабінет географії історії, де учні 5 класів можуть працювати з інтерактивною дошкою, переглядати відеоуроки, які запропонує їм вчитель історії. Ми маємо кабінети природничо-математичного циклу, ми маємо три кабінети інформатики, як я вже зазначила. І тому дітям буде цікаво працювати не просто за партами, так, а в кабінетах, оснащених з новими сучасними програмами. Є електронні версії підручників, це також досить зручно для учнів, батьків, для вчителів. Змінився саме підхід до викладання предмету, тобто методи, форми роботи змінюються. Більш увага приділяється на такі інтерактивні форми роботи, це роботи з комп'ютерними технологіями, робота з інтернетом, робота з дослідами, робота над проєктами. На сьогоднішній день програма має стільки ж годин, скільки і та, яка сьогодні, 28 годин, бо додатково ще не включено в програму, це уроки фізичної культури. Це буде додатково одна година. У 2017 році був оголошений конкурс і було Міністерством освіти здійснено відбір закладів освіти, які будуть пілотувати, це коли вони пішли в перший клас. Сьогодні три заклади освіти – це Бердянськ, Дніпрорудне і Балабінська гімназія, вони були в експерименті з початкової ланки, з 1 по 4 клас. І сьогодні вони продовжують навчання. А Кушугу, вони додатково йдуть в новому етапі, на 5 клас. Фінансування йде з державного бюджету. В рамках субвенції «Нова українська школа» розподіляється відповідно до кількості класів у закладі. За словами заступниці директора обласного департаменту освіти і науки Олени Сороченко, з наступного року реформу нової української школи запровадять в усіх 5 класах. Ольга Іванова, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.